наш водогін і наші водозабірні споруди із очисними водозабірними спорудами є об'єктом епідемічного ризику, і ми перевіряємо часто його. На сьогоднішній день і весь час в повені Чернігівський комплекс водозабірних споруд працював у звичайному режимі, нормальному режимі. Він забезпечений повністю реагентами з незаражуючими середниками, і вода у місто Івано-Франківськ мешканцям подавалася як вода, що відповідає діючому на сьогодні ГОСТу, вода питна. Повністю очищувалася вона від каламутності, від тих наносів, і по бактеріологічних, і по санітарно-хімічних показниках вона відповідала нормам ГОСТу. Її можна пити, в тому числі можна і пити і в сирому виді. Наша вода добра. Якщо вже люди дуже так переживають, щоб часом не було, звичайно, можна кип'ятити.